Ось так урочисто зустрічають журналістів Черкащини. Напередодні свого професійного свята журналісти з'їхалися до Черкас з усієї області. Вони привітали один одного зі святом та взяли участь в урочистій церемонії нагородження переможців обласного творчого конкурсу. Щиросердно вітаю вас, представників засобів масової інформації нашої Черкащини, з професійним святом. Відразу після привітань – святковий концерт. Козацький піль не українська спесень, стоїть під ними весь козацький піль. Найголовніша частина заходу – оголошення переможців обласного журналістського конкурсу. Він проходив за багатьма номінаціями – громадське суспільство, горизонти економіки, моя земля, родина, взагалі близько 10 напрямків. Утім, нагороди дісталися лише найкращим. Телерадіокомпанія «Віка» теж не пасла задніх. Так, перше місце у номінації конкурсу «Родина» дістали журналістці Юлії Кропіві за програму «Невигадані історії». Героями її програми була багатодітна родина Квачів. Доброе утро. Привіт. А тулипки хмурий день світлей. А тулипки в небі радуга проснеться. Друге почесне місце дісталось керівнику програми «Село і люди» Галині Культенко. Для селянина головне не лише зібрати врожай, а й зберегти його. До цього у СТОВ «Дніпро» також підходять ретельно та відповідально. Багато років поспіль програма «Село і люди» висвітлює проблеми черкаської глибинки. За словами керівника програми, здобути перемогу у цьогорічному конкурсі вдалося лише завдяки спільній праці творчого колективу. Ну, перш за все, я вдячна колективу, який працював над програмою «Село і люди», і завдяки їм ми здобули таку нагороду. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, Віка Новини.